Німеччина очолила один із напрямків роботи Кримської платформи. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час спільного брифінгу зі своєю німецькою колегою Анна-Леною Бербок. Раніше Україна запропонувала партнерам очолити у рамках Кримської платформи один із 5 напрямків її роботи. У ФРН займатимуться політикою невизнання окупації півострова. Сьогодні я з радістю дізнався, що Німеччина готова стати співлідером у Кримській платформі на напрямі політики невизнання. Це підтвердження дійсно лідерського підходу німецької дипломатії, і я сподіваюся, що такою вона залишиться і в подальшому під керівництвом Анна-Лени Бербок, моєї колеги. Глава МЗС Німеччини Анна-Лена Бербок підтвердила позицію своєї країни, що будь-яка нова агресія Росії проти України матиме високу ціну. Наше послання, яке я також хочу підкреслити тут, у Києві, це солідарність. Європейська солідарність щодо суверенітету і територіальної цілісності України. Це для нас і для мене особисто не предмет для обговорення. Кожна нова агресія, як ми неодноразово підкреслювали, матиме високу ціну. Бербок також заявила, що жодна країна не має права визначати замість іншої держави, за яким напрямом їй йти та у які союзи вступати. Я сьогодні чітко сказала, ми не говоримо про Україну без України. Тому після мого вступу на посаду ми вже мали 2 телефонні розмови. У рамках НАТО ми тісно узгоджуємо наші дії з Україною. Тому тут був Жозеп Борель, тому тут сьогодні я. Бербок зазначила, що Німеччина і Франція зроблять усе можливе, щоб перезапустити та наповнити життям нормандський формат. Говорили міністри і про постачання зброї до України. За словами Дмитра Кулеби, цей діалог триватиме і надалі. Ми знаємо, де і яку зброю ми можемо отримати. Ми чудово знаємо, як її використовувати для захисту, наголошую, виключно для захисту нашої території, нашої землі. І ми над цим щоденно працюємо і маємо дуже непогані результати. І наш діалог з Німеччиною з цього питання також продовжиться. Анна-Лена Бербок нагадала, що Німеччина підтримує Україну за багатьма напрямками, але Берлін робитиме усе для того, щоб не допустити ескалації кризи і використати усі дипломатичні можливості. Позиція німецького уряду щодо постачання зброї лишається незмінною. Те, що я говорила 2 тижнями і кількома місяцями раніше, незмінно. Позиція уряду Німеччини щодо експорту зброї відома з огляду на історичну відповідальність. Наш вклад багатосторонній. Ми підтримуємо лікування українських військових у Німеччині. Ми допомогли встановити лазарет. Ми робимо все, щоб подолати цей конфлікт дипломатичним шляхом. За даними німецького видання «Більд», колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель особисто блокувала поставку Україні озброєння в рамках механізмів НАТО. За інформацією медіа, Україна вже оплатила обидві системи озброєння на початку 2021 року через агентство НАТО з підтримки та постачання та чекала на доставку. Але у травні представники Німеччини та Нідерландів заблокували її.